Рік, що назавжди змінив державу і світ. На початку прес-конференції Іван Боршош згадує доленосні події, яким запам'ятався 2014-й. Це революція гідності, обрання нового президенту та парламенту. Разом з тим, на долю українців випало тяжке випробування війною. Основна наша мета і засоби спрямовані на те, щоб в Україні був забезпечений мир і стабільність. На сьогоднішній день можемо констатувати, що Сумська область має стабільну суспільно-політичну ситуацію. За цими словами стоїть десятки тисяч людей, котрі працюють і вдень, і вночі. Майже рік держава живе в умовах економічної та військової агресії північного сусіда. Саме тому захист кордонів, підвищення обороноздатності та допомога Східному фронту – ті напрямки, куди, за словами посадовця, мобілізовано максимум зусиль. Сумщина – одна з 8 так званих прикордонних областей, також займалася інженерним облаштуванням кордонних рубежів. На сьогоднішній день це 45,2 кілометри найбільш уразливих ділянок кордону. Крім того, організовано і облаштовано 15 опорних пунктів і 138 вогневих позицій. Хотів би також зазначити, що Сумська область одна з найбільш активних в плані надання допомоги постраждалим регіонам. Більше 400 тонн продукції аграрного комплексу було переправлено на територію Луганської, Донецької областей. Сумщина може похвалитися своєю гостинністю. Наша область – одна з кращих по роботі з переселенцями. Щодо сфери бюджетної, то навіть попри складну ситуацію, регіон виконує свої зобов'язання перед державою. До її скарбниці Сумщина направить на 10,3% більше, ніж торік. І ми ставимо за мету до кінця року повністю розрахуватися по заробітній платі серед бюджетних установ. Завдяки сприянню Кабінету міністрів, сьогодні Сумська область отримала додатково субвенції 105 мільйонів гривень. Ця сума якраз покриває нашу потребу у заробітній платі бюджетникам. Це вперше за 7 років останніх ми бюджет закриваємо, бюджетний рік, з виплатою зарплат цього року. Власне, це також є невеличкою нашою такою перемогою. Традиційно відмінні результати демонструє агропромисловий комплекс. За темпами виробництва валової продукції сільського господарства Сумщина – лідер серед регіонів України. Натомість в іншій промисловій галузі приводів для оптимізму немає. Левову частку продукції підприємства експортували саме до Росії. Тож наразі область у пошуку нових європейських та світових ринків збуту. Є інтерес до головних циркуляційних насосів. Це так звані насоси першого контуру атомної станції. Щодо того самого ж Фрунзе, особисто я проводив переговори з французьким концерном «Арева», з китайською компанією, яка виробляє ядерне паливо, і з китайською компанією, яка, це так звана китайська ядерна корпорація. Як і промисловий спад, не радує кількість залучених інвестицій. Цифру, що становить близько 2 мільйонів доларів, Іван Боршош називає катастрофічно малою. Втім, це зрозуміло, інвестори просто не хочуть ризикувати. При сприятливих умовах, десь у першому кварталі наступного року, 15-го, на території Сумської області буде розміщено порядка 5-6 тисяч представників Міністерства оборони. Якраз присутність на території області значної частини військовослужбовців, як на мене, буде певним аргументом для інвесторів про те, що в нас та ситуація стабільна, контрольована. Окрім забезпечення стабільності і миру, ще одне завдання, над яким працювала область – це скорочення споживання природного газу. В порівнянні з минулим роком його використання вдалося зменшити на 12%. Триває робота щодо переводу котелень на альтернативні види палива. Щодо планів, то у наступному році мають намір посилити роботу з допомогою воїнам АТО, розвивати зовнішню економічну діяльність. 2015-й стане роком реформ. Цей процес болючий, але необхідний, зазначає Іван Боршош. При цьому, говорить чиновник, варто робити усе, аби не допустити зниження соціальних стандартів. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.